Всім привіт! Хто шукає таких 130-х 90 сил, 130 сил, 110 сил ката, в нас спеціальна пропозиція на бренд ката, офіційна знижка 500 тисяч доларів на тракторі. Просто знижка, на секундочку, з тисяч доларів. Тому, якщо ви шукаєте, де дешевше взяти, такого бюджетніше, щоб все це офіційна знижка від постачальника. Постачальник міста Березань, Київська область. Я там теж часто буваю, знімаю. То ми собі поставили на початку два штуки, і там ще є 90 десь стоїть. От, но факт в тому, що знижку дає поставщик, то офіційна ціна від постачальника з документами, з реєстрації, зі всім. Ката реєстрацію робить за 2-3 дні, то не треба навіть чекати ті документи. От. І є будь-яка форма оплати, готівка, безготівка. Також дуже файно, що ціна фіксована в національній валюті, в гривні. І зараз, якщо брати нинішню ситуацію, то в кого збереження в валюті на курсі дуже сильно виграють і так получають там ціну дешевше там, на 500, на 600 доларів за. Там ціни, як було 38 доларів, там 38,3, і зараз 39,4. От, вже получають знижку, офігенно. Тому зверніть свою увагу саме на ката. Я зараз спробую залізти в кабіну, то дійсно техніка класна. Дійсно техніка, знаєте, балочний мост починається 110-го. Мотор іде 6-котловий, ютовський, по ліцензії Perkins зроблений. Один з небагатьох китайських моторів, до яких взагалі нема питань. Два баки по 130 літрів під кожною бочиною. І дивіться, який він. Просто сідаєш, як, не знаю, оп. Ну тут все для китайця. Як зроблена кабіна, мені дуже подобається. Як для китайця, знову ж таки, я не зравнюю з New Holland і з всім іншим. От, но... Звісно, в порівнянні МТЗ, там таке всяке різне. По комфорту, по тому всьому, воно і рядом не валялось. Бачите, все зашито. Тут навіть зроблено таке під дерево, тут під карбончик. Ну воно приємно все одно. Знаєте, кондиціонер, бачите, як тут стойки, все зашито, все файно. Кондиціонер, вентилятор є, печечка дує. Бачите, який обдув. От тут це ричаги, гідравліка, до речі, підйом гідравліки, і в нас іде три пари назад і одна наперед. І от управління гідроциліндрами йде. Один гідроциліндр ваш виведений вперед і три назад. От регулюється кермо, регулюється сидіння. Є такий великий зіп з інструменту. От я якось вже показував, тут не буду. От є ще комплект болтів в подарок. Два ключі. Піпільничка. О, ні, ну кабіна прикольна, тут немає до чого доколупатись. За як для китайця з бюджетного сегменту, тут реально немає там, де хочеш до чого прям докопатись, ну немає такого. От 10-й місяць 23-го року, KF1404, ката. От. Так само 110-ку зараз покажу. Зараз покажу 110-ку. Тут у нас колесна база йде 26 радіус, 14,9 передня. І задня у нас йде протектор 38 на 18,4. По 110-ці вона трошки нижча, трошки колесами відрізняється. Тут у нас іде 12,4 на 28, а тут у нас іде 16,9 на 34. Тобто колесна база менша, трактор виходить теж трохи нижче. Але бачите, теж балочний мост іде вже, то показатель. Балочний мост іде, два циліндра гура. От гідропара назад виведена одна і, ой, наперед, пробачте, і три пари виведені назад. Тобто, любе навісне, оборотні пуга, ну, коротше, любе навісне, воно сюди стане. І показую, так як зроблений задній мост, теж бачите. Ну, не фольга, файно все. От, заходимо сюди. Ні, тут ми не заходимо. Ну там кабіна така сама, я зараз теж попитаюсь проникнути в кабіну. Ну кабіна така сама, теж може бути 1000 доларів знижка. 1000 доларів знижка може бути від ціни розниці, то що всіх в інтернетах. Бо ми напряму працюємо з поставщиком, напряму. Так само кабіна, бачите, все один в один, чітко. От.
Бачите, яка. Ну коротше, воно прикольно зроблено. Як для Китаю, я в різних китайських кабінах був, різних тракторів китайських. Зроблено класно, зроблено як в волі на рівні, на вищому для Китаю. Вот. Так що. Вот. Техніка досить хороша. Досить хороша. Вот. Я, конечно, сиділа нюховані, тому і не можу сказати, що краще, що є в житті. Но вона буде працювати, в них мається сервіс, замовлення запчастин, якщо треба, напряму. Тобто взагалі ніяких питань по запчастинах не буде. Можна любу запчастину замовити, то напряму поставщик, то напряму поставщик. Дивіться, теж як би трьохточечка сама рельси. Трохи кажуть про те, що то трошки має залізо, трохи є, тут, скажемо так, да? Вот. Компресор, ресівер, звісно, зато навіть не буду балакати. Коробка 12 на 12 іде реверсно. Вот. Тому я за це навіть не буду говорити. Тут понятно, що все по максимуму зроблено. Розсувна колія, догружателі. Ще можна доставити ще блінів, то базова компактація штатна стоїть. Два бліна по 43 з кожної сторони. Можна докинути ще так само на передку. От набірні по 40 кілограм. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, 11 штук. От ще там по одному влізе сюди. Тобто в ньому ваги вистачає. Як і на підйом він бере дуже хорошо. Я не буду вже всі технічні характеристики розказувати. Якщо треба комусь, набирайте, відправимо комерційне, там все прописано от і до. Ну тут два зовнішніх циліндри гідравлічних. От. І вони піднімають, я не пам'ятаю, по-моєму, 110-ка 2,8 тонни бере, 140-ка ще більше. Тобто тонни вам не та, ні ті, ні якісь там маріони, чи там що дешеве таке є. Та такого і, в принципі, шестикотлові двигуни, що там, ні, там чотирьох, тут шести. В 110-ки ще йде чотирьохкотловий. Тут йде шостерка. От, такі тракторці дуже непогані, набирайте, є. Знову ж таки, доставка всієї України, приймаємо участь в тендерах, якщо потрібна така умова. От. В общем, все, всі деталі по номеру телефону, звертайтеся.